Наразі на Закарпатті перебуває близько 390 тисяч внутрішньо переміщених осіб. З них 140 тисяч пройшли реєстрацію в органах місцевого самоврядування. 18 тисяч проживають у комунальних закладах. Оскільки велике навантаження здійснюється на медичні та соціальні заклади, робота скерована на добудову закладів у рамках програми «Велике будівництво», повідомляє очільник краю Віктор Микита. Для того, щоб ми змогли надати більшу можливість для обслуговування вимушених переселенців, а також ми розуміємо, що серед переселенців є лікарі, медсестри, є вчителі, вихователі, які могли б отримати роботу відповідну. І таким чином це також диспозитивно впливало б на економіку краю. У кожній територіальній громаді є місця, де вимушені переселенці мають змогу безкоштовно харчуватися. Обласна військова адміністрація вживає заходів для здійснення контролю за місцями проживання та харчування внутрішньо переміщених осіб. Територіальним громадам, ще не в змозі самотужки забезпечити потреби переселенців, надається відповідна допомога. На сьогодні завдяки програмі ООН, яка почала функціонувати на території області вперше, взагалі на інших територіях України такого ще немає. Область наша як пілотний проект була запущена. Кожен член сім'ї, малозабезпеченої сім'ї, може отримувати близько 2000 гривень через Western Union або через Укрпошту. Також урядом запущено ряд програм. Це і прихисток, це і програми також фінансування 2000 гривень також кожному члену сім'ї переселенця, який пройшов реєстрацію. Це також 3000 гривень для тих сімей, де є члени сім'ї, мають відповідну інвалідність. Закарпатська область активно бере участь у релокації бізнесу. Закарпаття на сьогодні одне з перших, яке релокувало і надало можливість функціонувати і працювати тут на території області найбільшій кількості підприємств. Це 33%. Це близько 70 підприємств уже зареєстровані і працюють на території області. Це створено близько 10 тисяч робочих місць. І відповідно це вже відчувається, тому що за рахунок ПДФО ми так склалося, що обласний бюджет отримав на 10% більше доходів, прибутків, ніж в тому році. Велика кількість підприємств мають намір релокуватися на Закарпаття. Для цього створені усі відповідні умови. Створений відповідний каталог приміщень, виробничих площадок та територій, де їм може бути надана така можливість перевести обладнання, налагодити виробничий процес. В цьому активно сприяє як податкова служба, так і інші органи державної влади, і ми це контролюємо. Створена в обласній державній військовій адміністрації спеціальна робоча група, яка займається цими питаннями. Для вимушених переселенців створені умови для виїзду та отримання прихистку за кордоном. Діти внутрішньо переміщених осіб мають змогу навчатися. Близько 3200 дітей долучені до навчального процесу в Україні, а близько 20 тисяч – за кордоном. Також для учнів за кордоном було відправлено понад 1000 підручників для перших 11 класів. Крім цього, вже працює програма, ініційована президентом України, про будівництво житла для проживання переселенців. Зараз ми займаємося організаційними питаннями, а також визначаємо місця локації цих будинків, тому що ми розуміємо, що більша кількість переселенців, більша частина переселенців, вони не мають наміру залишатися на території області і вірять в те, що мир скоро настане, вони повернуться додому. Але та категорія людей, яка залишиться на території області, більше вона, мабуть, вже прив'язана до релокованих підприємств, які вже займаються тут виробничим процесом, відповідно, мають вже місця роботи. І тому в першу чергу ми будемо розглядати варіант для того, щоб їм надати житло, яке буде фактично на перший час воно буде у власності держави і буде здаватися в безплатну оренду переселенцям, а в майбутньому вже буде визначатися урядом та президентом, яким чином воно перейде у власність, якщо буде така потреба. Наразі вивчають ринок нерухомості Закарпаття. Уже підготували близько 500 квартир, які будуть викуплені державою та будуть передані в користування вимушеним переселенцям. Не дивлячись на велику кількість внутрішньо переміщених осіб, безпекова ситуація в області контрольована. Завдяки запуску ситуативно-аналітичного центру при Закарпатській ОВА рівень безпеки в області став значно вище. Розширилися можливості оперативно-розшукових підрозділів, а також піднявся рівень аналізу та прогнозування ризиків.